Мирва, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу, до вашої уваги, коротке відео, огляну, що ж вдалося продати. От, і зараз вам быстренько покажу. Ось таку ось листівку. От, салон продали за 65 гривень. Ось така ось листівка Ленінград, 80 гривень. От, це у нас Крим. 40 гривень. І Сочі. 40 гривень. Ось така листівки у нас продані. Були, купила одна людина. І продані на аукціоні Віоліті. Також було продано ось такі ось фотоапарати. Міранда. 150 гривень. Практика. Спорт за 100 гривень. У нас плівкою валютки тяжкий. От так. Ось такий ось 150 гривень Міранда. Ось такий ось. HD 128. Також 150 гривень був проданий. Так, ну і, в принципі, всіх, що мені саме більш подобався. Ось такий ось старенький фотоапарат. Чуклі. В чудовому стані. От. АГФ автоматик. 200, був проданий також за 150 гривень. Так що теж придбала одну людину і поїде до неї. Ну що ж, ну, мабуть, такий от коротенький огляд. Продажів небагато, так що зараз пакуємо, відправляємо. От. Хто не підписався, підписуємося. Будемо потихеньку показувати, що продається. Ось, речей, так, кстати, залишилось не дуже багато цікавих. Так потрошку-потрошку все розпродається, проспродається. Ну, що будемо шукати щось подешевше, щоб продати подорожче. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі.